італійських гостей. І ми продовжуємо. Зараз ми нагородили половину наших номінантів. Тільки половину. Ми на екваторі нашої церемонії. Попереду ще багато цікавого. Тому не позіхайте. Наша церемонія тільки набирає обертів. І у цей момент, саме на екваторі нашого заходу, хочу розповісти вам трошки про організаторів сьогоднішньої церемонії. Ріо Україна – це не просто суспільне політичне видання. Журнал зайняв широку нішу у Львові та на Західній Україні. Наймасштабніші проекти, рейтинги, номінації щороку організовує велика та молода команда, з якою більшість з вас знайомі. Давайте подивимося на екран. Відео про те, що робить Ріа Україна. Увага! Поаплодуємо організаторам, вони піднімуться на цю сцену, але зараз, дівчата, підніміться, будь ласка. Ну чому? Насправді, те, що ви щороку збираєте такий загал, такі ошатні залі, скільки всього передує цієї організації. Кожен з вас знає, як важко зібрати таке ошатне товариство, як важко навіть вмовити людей дотриматися дрес-коду. Нам це відомо, як нікому. І цим дівчатам це вдається щороку збирати таке товариство. Давайте поаплодуємо їм. Сором'язливі в нас організатори, але ви бачили, скільки різних і не тільки світських заходів, але й соціальних моментів є у видавничому будинку «Ванда». І це не порожні слова, цим займаються, і на відео ви бачили. Ми продовжуємо нашу церемонію нагородження, тому що попереду ще немало людей, які мають отримувати нагороди. За лаштунками ще немало шкляних фігур, які знайдуть свого володаря сьогодні.